Секретар РНБО Олександр Турчинов 1 вересня завітав до військового ліцею імені Івана Богуна та передав до арсеналу закладу навчальні зразки сучасної зброї, яка пройшла випробовування в бойових діях у зоні АТО. За словами Турчинова, саме в стінах цього ліцею формується майбутня військова еліта нашої країни. Чимало випускників богунців стали офіцерами та генералами, які зараз захищають кордони батьківщини на Сході. Нині в ліцеї навчаються 66 дітей-сиріт, 8 з них – діти військовослужбовців, які загинули під час виконання службових обов'язків. Я хочу подякувати ваших рідних і близьких, особливо ваших батьків, які підтримали вас на цьому шляху. І я переконаний, що саме воїнів-переможців тут виховують в ліцеї. За вами шлях до перемоги.